Василь Скрипченко – інвалід другої групи, живе з протезом ноги. Тепер на 8-й поверх чоловік вимушений ходити сходами. З 27 листопада будинок, що за адресою 8 березня 71, частково відключили від електропостачання через заборгованість. Ліфти не працюють, світла немає на сходових майданчиках. Така ситуація в 4 під'їздах будинку. Я сплачую послуги постійно і справно. У мене немає ніяких заборгованостей. У нашому під'їзді, знаю, лише 4 людини не сплачує рахунки. Треба їх карати, але чомусь карають безвинних інвалідів, калік і так далі. Олександр Демчук мешкає на 5-му поверсі. Заборгованостей також немає. Вважає дії представників обленерго та комунального підприємства гуртожиток незаконними. Не може, коли абсолютна більшість людей платить. Вони ж то мотивують, чим вони мотивують, що от у вас є борг, ви його погасіть, ми підключимо. Ну, погодьтеся, за півтора року, коли раніше боргів не було, і тут він вже кількатисячний за електроенергію. Ну, якщо навіть половина людей не платила б, я так думаю, така сума за півтора року не набігла. Чоловік розповідає, намагався чинити опір працівникам підприємств. Наглим самим образом виштовхнули. Ну, їх було 3 працівників, я так зрозумів, що це із КП «Гуртожиток». Заступник директора комунального підприємства «Гуртожиток» Володимир Рожнов пояснив дії підлеглих. Він поліз в електромережу, але, вибачте мене, там оголені дроти. Він почав рвати мережу, і тут його довелось відсторонити. Якби його вбило, хто б відповідав? Не голова ОСББ, а «Гуртожиток». Цей будинок був у процесі створення ОСББ. Його начебто і створили, але процедуру до кінця не закінчили. Голова ОСББ не взяв будинок на свій баланс, документацію не забрав та не переписав договори. Тобто за будинок відповідає гуртожиток. Про відключення, каже, попереджали. 19 листопада мешканці багатоповерхівки не допустили до щитової. Працівники установ повернулись за тиждень з актом на повне відключення будинку. Пов'язано це з тим, що за мешканцями будинку, за електропостачання, за ліфти та за комунальне освітлення накопичився борг – 26 тисяч 800 гривень. Оголошення висіло на будинку. Коли ми приїхали відключати його повністю, люди почали просити, щоб відімкнули ліфти, аніж квартири. Ми звернулись за коментарем до акціонерного товариства «Миколаївобленерго». Ситуація була скандальна. Мешканців можна зрозуміти. Мешканці платять за послуги, але гуртожиток не розраховується з постачальником. А питання взаєморозрахунку – це не питання між обленерго і гуртожитком. Це питання між гуртожитком і електропостачальною компанією. Станом на 1 листопада підприємство «Гуртожиток» заборгувало майже 500 000 гривень, говорить директор Миколаївської електропостачальної компанії Валентин Лінченко. В свою чергу, з 19 листопада почались відключення боржників гуртожитку, в тому числі й будинку на 8 березня. Хочу зазначити, що станом на сьогодні жодного звернення ні від кого взагалі щодо ситуації, яка склалася з відключенням та вирішення питання з підключення, до нас взагалі досі не надходило. Тобто не було звернень ні від підприємства «Гуртожиток», ні від мешканців, там, ні від боку іншого. Для відновлення електропостачання треба наступне. Офіційне звернення комунального підприємства «Гуртожиток» з проханням відновити електропостачання. При цьому вони або надають гарантійний лист, але дають свій варіант укладання договору реструктуризації заборгованості і сплачують послугу з відновлення та відключення електропостачання. Протягом року в багатоповерхівці на 8 березня обрізають світло вдруге. Як не втрапити в схожу ситуацію, телефоном говорить юристка Ольга Савицька. На сьогоднішній день послуги оці з освітлення місць загального користування входять в тариф той, який вони сплачують на користь гуртожитка. І для того, щоб від цього уникнути, на підставі закону України про житлово-комунальні послуги, на підставі закону України про ринок електричної енергії, який діє з 2017 року, їм потрібно створити ОСНД і укласти прямий договір від між ОСНД і електропостачальною організацією. Катерина Максименко, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.